центрі для зручності пацієнтів створено електронну медичну чергу. Приходячи в наш центр, ви вибираєте послугу на табло, яке є на вході в центр. Відповідно до вашої послуги ви отримуєте талон, за яким вас викликають вже в реєстратуру. Першочергово це хіміотерапевтичне лікування. Не бійтеся спробувати натиснути, скористуватися послугою електронної черги. Якщо у вас не виходить, завжди поруч адміністратор, який допоможе, який проконсультує, проінформує, скоординує ваші дії. Також для вашої зручності в нас працює кол-центр, в якому вас проінформують, проконсультують та скоординують ваші дії. Телефони, за якими ви можете звернутися, зателефонувати к нам, є на офіційному сайті нашого онкоцентру, а також на сторінці Facebook. Ми завжди тримаємо нашу руку на пульсі інформаційному з боку питань, що стосуються здоров'я, від Міністерства здоров'я України, Національної служби здоров'я України, щоб бути проінформованими та якісно, вчасно надавати інформацію пацієнтам. Бажаємо всім здоров'я!